Одноразові халати, шапочки, бахіли та маски. Лише так допустили знімальну групу до операційної обласного клінічного центру неврології та нейрохірургії. Тут закарпатські хірурги провели майстер-клас зі спінальної нейрохірургії. У рамках практичної частини провели три складні операції із використанням високотехнологічного обладнання. Два випадки спінальних пухлин і один випадок спінального стенозу. Зараз відбувається початковий етап оперативного втручання. Все ми використовуємо з інтеропераційним нейрофізіологічним моніторингом, щоб поділитися нашим досвідом, показати новітні методики використання саме нейрофізіологічного моніторингу в нейрохірургії, але цей курс спеціалізований в спінальній нейрохірургії. Інтраопераційний нейрофізіологічний моніторинг – це найновіша методика, яка використовується сьогодні під час оперативних втручань у нейрохірургії. Навіть не всі західні клініки мають доступ до них. Варто додати, обласний центр неврології та нейрохірургії – єдиний медзаклад України, де освоїли та успішно застосовують цю методику вже 2 роки. Це методика, яка дозволяє контролювати функції організму, допустимо, функції черепних нервів, функції кінцівок, під час проведення хірургічного втручання, яке ми проводимо під анестезією, під знечуленням, дозволяє зробити цей контроль інтраопераційно. Це є саме передовий тренд, саме новий тренд в сучасній нейрохірургії. І ми являємося тут беззаперечними лідерами. Дозволяє забезпечити вищу безпеку втручання. Досвідом закарпатські нейрохірурги ділилися з понад 500 лікарів країни. Долучилися до майстер-класу також керівник нейрофізіологічної групи Каліфорнійського університету у Сан-Франциско Лан Юнгуо. Ця методика використовується в Америці вже 20 років, але для України вона є новою. Це можливість навчати молодих хірургів, які, засвоївши нову методику, можуть рятувати життя у майбутньому. Напрям перспективний, кажуть лікарі, тому і надалі будуть його розвивати як у Закарпатті, так і в Україні.